А ми про це говоримо. Тихо. Дайте, будь ласка, пройти. Вишневому там теж був що знову. Там теж підприємств багато. Так, тоже. Ну, вишневому. А вони, по-моєму, забудовували. Бабло. Це квартал, карандашний квартал. Я особисто сумніваюся, що місцеві мешканці дуже хочуть цей генплан, згідно якого населення села виросло в кілька разів. Щільність, виїзд. Забиті в дитячі сади, так він їх. Невже про це мечтають мешканці села? Щоб їх населення в 4 рази чи 5 рази. От ви вірите про це, що мешканці села про це мріють? Хоч мріють, хоч не мріють. Зараз буде територіальна громада. Зовсім другий устрій. Хоч ви хочете, хоч воно все одно буде. Так, як буде. Зараз нова тенденція. Як буде? Має бути по закону. Не так, як комусь хочеться. Чого? Як по закону? По земельному. Місто Київ розширюється. Кожне село розширюється. Кожен населений пункт має свою розширення. Чого? За що мешканців Петропавлівки? З якої ради? Місто Київ переселений. Ми розширюємо. Воя та управляє теж. Уже років 6-7 агентплан. І тепер оце хтось знайдеться, що подасть у суд. Чебани так само оформляють зараз генплан. Безділа селищна рада. Вибачте, голова громадської ради, прийдіть до комітету і спитайте. У вас є питання до цього плану чи немає? До прийняття його? На тому генплані. А от тут сидіть там, а потім була. Якщо вас не устраює, на обговорення кисти його зараз. Послухайте. Кого ви послухати? У нас було обговорення в березні місяці. Чого піднялося питання? Були пропозиції, ніхто їх не прийняв. Якщо ви... Бо Кадеба цей варюга. Бо там був Вумовський ліс, да, ви прекрасно знаєте, біля електронмаша. Там 8 гектарів лісу. Скільки він вам заплатив? Один прекрасний... Ну ви у суд на Кадебу подавайте, блін, на почекайте, ну послухайте. Бо там було 8 гектарів лісу. 8 гектарів лісу. Друг появляється в минулому році осени, появляється, значить, там слухання. Люди приходять на слухання, а там замість лісу багатоповерхівки. Питання перше. Хто давав технічне завдання на розробку плану? Хто? Сільська рада. Хто відповідає? Сільська рада. Працівники сільської ради. Архітектор, землевпорядник і голова. А чого ви мені розказуєте? Кого ви вибирали? Ви депутати? Ж представляєте. Ви ж зараз робите. Голова громадської ради. Ви вибирали депутатів. Ви мене питаєте, що вони рішення так, приймають. Так, от послухайте. То не вибирайте так, їх. Так, от послухайте. Ну, це значить... Ви їх повибирали, це, тепер мені претензії, що вони в рішення приймають. Народ контролює владу. Це Сережа, подожди. Цей план. Ви ж голова. Цей план. Так сьогодні в суді про це не говориться. Там зовсім про це. Цей план завдання на розробку було зроблено сільською радою. Від того виходить, що дерева порізали, ліс там. Вони й так знищили ліс. І це все генеральний план, і ви громада підтвердьте, що ми отакі от білі, як пушисти. Вони його і так ріжуть. Ну, це що аргумент? Це аргумент? Ну, я це аргумент. Кажу, що різати погано. У себе в садку нехай ріжуть. Ну. Так чому громадська рада не перешкоджає цьому своїм? Перешкоджає. І стихійним забудовникам, і скільки чого писали, і сміттєзвалищу, і ми скільки разів піднімали питання, що треба побудувати сміттєпереробний комплекс у Києво-Святошинському районі. І от той полігон, що закрили, що зараз у різні райони вивозять сміття з Києво-Святошинського, це теж трати лишні, зайві. Тобто багато проблем, які є у районі. Але я ще раз кажу, що отак огульно ставити хрест на роботі п'ятирічній, 6-6 років у всіх громад, ви вибачте, адміністрації приймали, які то, я не кажу, правильно, неправильно, але воно йшло в руслі зробіть того законодавства, яке діяло на той час. Зараз питання стоїть, давайте скасуємо, ми не можемо знайти газету. Газета, не було обговорення. Скажіть, будь ласка, ви голова громадської ради, чому ви не представляєте громаду? Ви голова громадська рада, це як дорадчий орган. Ви можете вносити свої пропозиції, контролювати. Чому ви це не робите? А в даному суді підтримуєте
Якого забудовника? Генеральний план підтримки. Ну, громад. Ви подивіться листів, от там підписів, понад 500 підписів. Така перша причина. Понад 500 підписів і сьогодні підписи ще поприносила. Та при, вони навіть не знають, де Причайка. Я ще раз кажу, що... А де ті люди, які підписували? На роботі. Люди на роботі. А це що за люди? Ви мене питаєте. Давайте зробимо по закону. Ті люди, які попідписували, передали в суд, це жителі села, і понад 500 підписів. Давайте той... От, зараз. І сьогодні ще донесли, доносять сільську раду про те, що не можуть вчинити ті чи інші правові дії. Скажіть, так, а яка доля 10 гектарів лісу по генплану? Він піднищений, так? Та я звідки знаю, ну, як там його... Так ви ж представляєте інтерес. Захищати, зачекайте, ви сказали, що мусор у лісі. А чому ви не кажете, що шия, підприємство, зробили там каналізацію, трактором викопали яму і каналізацію. Енжечка не качає, як у нас, у сільській населенні. Ви це не бачите, бо він загорожений. А сміття в нас немає, ліс чистий. А ви ту каналізацію не бачите, що йде з підприємства. Ну і зараз по кожній каналізаційному люк. Ні. Не люк. Не люк, а просто там була колись стара каналізація, вона пошкодилася, вирили яму і зливають прямо в лісі, в яму не заривають. Не про то. Питання про ліс, шановний, про ліс.